Алкоголь проблемою вважає не кожен. Чи потрібно жити з пиякою та кому від цього добре? Коли він затримувався з роботи домой, ходила, искала його з дочкою. Потім тягнула домой п'яного. Ні двоє дітей, ні сім'я його не останавливали. Но я вважаю, що лучше не иметь отца вообще, чем иметь отца, который подает вот такой вот пример. Життя ще простіше. У вівторок, 22 травня, о 12:00 на ОТБ.